Вітаю вас, продовжуємо інформувати про події, що відбуваються в регіоні. У студії працюють Тетяна Яременко і Валентина Туніна. Коротко про основне. Між родичами пацієнтки та медиками Генічеської центральної районної лікарні стався конфлікт, в якому розбираються правоохоронці та спеціальна комісія. Чому не розслідуються гучні справи, представники громадського руху визволення ініціювали проведення круглого столу зі співробітниками правоохоронних структур. Далі про це та інше детальніше. На сьогодні епідеміологічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ в Херсонській області не перевищено. 788 хворих на 100 тисяч населення. Таку статистику надала Наталя Єрімєєва, завідувач відділу епіднагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань. Порівняно з минулим тижнем на 15% більше захворіло школярів. Але навчальні заклади Херсона на карантин не закривають. Призупинено навчальний процес в 7 молодших класах 2 шкіл – 24 і 28 та Таврійського ліцею мистецтв. Тему досліджувала Олена Проценко. В 24-й школі Херсона навчається 1234 дитини. Про закриття на карантин наразі не йдеться. Призупинені заняття в 2 класах молодшої школи. Лист рекомендація міського управління освіти дозволяє керівникам самостійно приймати такі рішення. Діти не однаково хворіють у різних класах. У нас є класи, де немає 20 дітей, 15 дітей, а є там, де немає 2 дітей. І це дуже гарно, що є цей лист на дозвіл міського управління освіти на те, щоб ми могли закривати вибірково класи. Не чекати, поки інфекція буде гуляти по всій школі. Жанна Присяжнюк – мама 2 дітей. Спочатку, говорить, захворів старший син, зараз температурить молодший. До школи прийшла, щоб поспілкуватися з вчителькою. Зараз захворів менший син. Йому 10 років, він навчається в 4 класі. Я прийшла до школи дізнатися домашнє завдання, бо не хочеться відставати від навчання від інших учнів. Як тільки йому стане краще, ми будемо обов'язково намагатися не втратити ті знання, які дають у школі дітям. Завдань на період вимушених канікул школярам не дають. Наздоганятимуть програму, коли всі учні одужають. Ми маємо право коригувати своє календарне планування. Ну і я думаю, що це навіть краще, тому що ми не можемо читати теми там, де у нас є тільки там 10 або 15 учнів. Як же будуть інші наздоганяти? Тому зараз вчителі цих класів отримують методичні рекомендації, попрацюють з календарним плануванням. Буде проведено ущільнення програми. У нас є на це час, у нас є такі години, які у нас виділені на повторення. Значить, ми перебудуємо планування і будемо викладати теми так, щоб всі діти їх засвоїли. Лікар-педіатр Аліна Лазаренко, яка курує 24-ту школу, говорить, що підлітки вдаються до хитрощів і часто звертаються в медпункт без потреби. Проте симптоми грипу зімітувати складно. Хвороба виникає зненацька, швидко підвищується температура тіла, лихоманить. Нам дуже допомагають преподаватели, які бачать, що ребенок прилег на парту, неадекватно реагирует на опрос, приводит за ручку, мы меряем температуру и скачок температуры. 38,3, 38,5 может зафиксированный. Конечно, тогда требуется немедленная изоляция ребенка, звоним родителей, отстраняем от занятий. Вже 2 дні 2-й клас порожній. Коли з 36 учнів 26 не з'явилися на заняття через хворобу, адміністрація прийняла рішення закрити клас на карантин. В 4-му Б заняття проходять за планом. Сьогодні діти пишуть диктант. Грип – небезпечна хвороба. 2 в 1 – профілактична робота і перевірка знань. Дуже важливо іменно вовремя обратити увагу на очаги інфекції в школі, ограничить поступлення її дальніше в колектив, притормозить школьний процес в віддільних класах і можна запросто побороти інфекцію і не дати їй такого виду епідемії розпространення. В управлінні освіти Херсонської міської ради моніторити ситуацію із захворюваності на грип та ГРВІ почали у 2-му навчальному семестрі. Цифри сьогодні такі.
Загально по місту такий відсоток складає близько 12%. Тому, враховуючи і ці показники, і враховуючи те, що з метою запобігання розповсюдженню, поширенню гострих інфекцій, управління освіти рекомендувало керівникам призупиняти освітній процес в окремих класних колективах, враховуючи цю захворюваність. Тому на сьогодні ми маємо таку картину, де в 3 школах призупинено навчальний процес у 7 навчальних класах. Серед пацієнтів, які зверталися до лікарів поліклініки номер 2, на сьогодні жодного випадку грипу не виявлено. На сьогодні із 15 больних, які прийшли на прийом із симптомами ОРВІ, обратилось около 5-7 чоловік. Із них з симптомами грипу не було ні одного чоловіка. Щоб побезпечитися від грипу, який передається повітряно-крапельним шляхом, сімейний лікар радить зробити щеплення. Основним средством профілактики грипу є вакцинація. Прививка, як правило, содержит 3 штама вірусу. В организм вводится ослабленный или мертвый штамм гриппа, в результате чего начинают вырабатываться антитела. И в дальнейшем, если человек заразится вирусом, то его организм уже будет готов к борьбе с инфекцией, и ему не потребуется тратить драгоценное время на выработку антител. Прививка от гриппа не всегда гарантирует устойчивость к заболеванию, однако она позволяет существенно снизить тяжесть и протекание болезни и возможность ее осложнений. Вакцину можно приобрести в аптеке за очень доступную цену, обратиться к своему семейному доктору и всегда сделать эту прививку. Зростання рівня захворюваності на грип очікується в області наприкінці лютого, початку березня, говорить Наталя Єрімєєва, завідувач відділу епіднагляду. Поки що тижневий вірусологічний моніторинг лабораторних досліджень на віруси вірус грипу не виділяє. Будет отмечаться о заболеваемости среди детей школьного возраста, то, конечно, мы тогда будем рекомендовать, чтобы с профилактической целью было занятия были приостановлены. Но пока об этом говорить рано, мы еще будем изучать заболеваемость, будем ее мониторить. Олена Проценко, Володимир Муравицький, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Між родичами пацієнтки та медиками Генічеської центральної районної лікарні стався конфлікт. Онука Юлія Антипенко та інші родичі впевнені – бабуся померла через помилку лікарів. Ті провини своєї не визнають. В конфлікті розбираються правоохоронці та спеціальна медична комісія. Детальніше про те, як розвивається ситуація, дивіться у нашому сюжеті. 14 грудня 76-річну Олену Лях поклали на операцію до Генічеської центральної районної лікарні. Пенсіонерці мали видалити жовчний міхур у суботу, але прооперували раніше. Ми тільки приїхали додому з сестрою. Через час дзвонить мені мама і говорить: «Оля, мені зараз будуть робити операцію. Як? Время вже 4 вечора. Во-первых, ні аналізи, ніяких цих, ми ще не знаємо, як вона себе чувствує». Ще один момент хочу відмітити. За час в нашей операционной, у нас на одной генетической, была сделана операция, отрезали мужчине ногу с гангреной. Это инфекция, как я говорю, это ужасная инфекция. После операции выникли ускладнения. Сделали эту операцию, первый день рвет, с нее течет сран кровь, она вся в крови, мы приезжаем, она вся в крови, мы эти пеленки меняем. Что это такое? Это так и должно быть, не переживайте, это наркоз. Я говорю, я медик, я знаю, от наркоза сутки люди отходят, не 4 дня, говорю. Олену Лях оперували ще двічі. Після 3-го хірургічного втручання жінка померла. Родичі звернулися до Міністерства охорони здоров'я України, написали заяву до поліції, було створено спеціальну комісію. Еще 21 числа имело место недооценка клинических и параклинических признаков, то есть врач УЗИ заподозрил наличие кишечной непроходимости этого осложнения. Да, врачи не сумели это оценить, что в условиях пожилой пациентки, в условиях обширного атеросклероза, в общем-то, привело к смерти пациента. Причина этого и недостаточный контроль со стороны руководства больницей, по всей видимости, некоторые трудности диагностики, связанные с весом. Мы ее завезли в новое, я купила ее специально, это нам вернули на следующий день. Во-первых, я, насколько знаю, не разрешается ни в реанимацию заводить в верхних своих вещах, потому что я сама оперирована 2 раза. Ни уже после, ни в операционной, ни в реанимации не разрешается, правильно, в таких вещах? Нам отдали. Что это?
Рука, поясніть мені, будь ласка, що ви робили? Судмедексперт після розтину зробив наступні висновки. Вираженим отеком, гемодинамічними і дистрофічними зміненнями внутрішніх органів, кровопотеки плеч правого предплечья в області правого лучезапястного сустава образовалось от действия тупих предметов за 4-6 суток до смерти. Ігор Шватченко, який оперував пацієнтку, спілкуватися з нами відмовився. Виключите, пожалуйста. Пожалуйста, ви знаку не знаєте? Я не хочу. Керівництво Ганічевської центральної районної лікарні, допоки триває слідство, ситуацію не коментує. Розумієте, правильно. Ну, це ж захист персональних даних закон існує. І за телефоном ані консультації, ані якісь пояснення ми не надаємо. Родичі померлої пацієнтки висловили членам спеціальної комісії своє обурення з приводу якості надання медичних послуг в цій лікарні. Він приписав ромашку і сказав, ходіть, а на при смерті лежить. Комісія і взагалі департамент мають можливість тільки обратитися с предложением к администрации клинической больницы с наказанием определенных врачей, допустивших недостатки. Вы должны это понимать. Я говорю, мы будем вызывать Херсонский реанимобиль. Мы бабушку забираем, говорю, отсюда. Пока я это сказала, пока я пошла звонить, я прихожу, меня медсестра вот так выпихает, говорит, бабушка, операция, что вы здесь бегаете одну? Бабушку оперируют. Говорю, как? Я говорю, знаете, я вот села, говорю, как бабушку опять? Какое имели право забрать бабушку без нашего разрешения? За данным фактом в единый реестр досудовых расследований были внесены відомості за ознаками криминального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України, неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником, за що передбачена відповідальність у вигляді позбавлення права займатися певною діяльністю на строк до 5 років, чи виправними роботами, чи обмеженням волі, чи позбавленням волі на строк до 2 років. Поліція, рідні померлої та лікарі чекають письмових висновків комісії. Як тільки вони будуть, до цієї теми повернемось. Оксана Хлєбус, Аліна Олефір, Володимир Чепиного, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». Військові пенсіонери Херсонщини сьогодні втретє з початку року вийшли на мирну акцію протесту під будівлю облдержадміністрації. Мітинг відбувся в рамках всеукраїнської акції. Головна вимога – перерахувати пенсії. Мені нужны, в окопах сидели, там под водой плавали, защищали. Для их дедов, для их отцов и для них государство сохранили. Мы никому не нужны сейчас. Ни левые, ни правые, ни во Львове, ни в Донецке, нигде. Никому не нужны. Сдохните. 4 десятки років в правоохоронних органах відпрацював Георгій Іванович. Сьогодні отримує 3200 гривень пенсії. В системі правоохранительных армий и правоохранительных органов прослужил 38 календарных лет. Из них на различных должностях, в основном на оперативной работе. Товарищи! Поэтому, так сказать, заслуженно мы сейчас отстаиваем наши интересы, которые нарушены нашим руководством государства. Галина Петрівна Третьякова отримує вдвічі менше. Жінка 23 роки працювала слідчою. Зараз в неї пенсія без жодних надбавок. Мы не живем, мы выживаем. По этой, как они говорят, реформе, которые гражданские люди, там хоть что-то, а мы же вообще ничего не получили, никакие прибавки к пенсиям. Поэтому вот мы вынуждены выходить сегодня. Тетяна Шевченко на пенсии службе из надзвичайних ситуаций віддала 26 років, однак продовжує працювати, бо грошей не вистачає. Я хочу розповісти, як сьогодні живуть пенсіонери служби цивільного захисту. Не живуть, а виживають. Пенсії дуже мізерні, стабільності немає, немає впевненості у завтрашньому дні. Тому і вимушені працювати. Ми завжди були і є на передньому краї. А хто зараз захистить нас? Ми завжди рятували і були на передньому краї. За що зараз і отримуємо мізерну пенсію? На акцію на площі Свободи у Херсоні зібрались кілька сотень військових пенсіонерів. Подібні сьогодні проводяться в інших містах України та під стінами Верховної Ради. Нам пора вже устроїти воєнний переворот.
щоб наші політики поняли, що таке воєнна організація, що таке воєнне, потерявши своє здоров'я на службі в Афганістані. Сейчас наши сыновья, наши внуки воюют за нашу родину, а через 5 лет они будут в таком же положении, война закончится, как и мы сейчас. Они будут требовать, поэтому хотя бы на год нужно военное руководство в стране убрать этих всех, я не могу слова даже подобрать. Алина Олефір, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». За даними Головного управління Пенсійного фонду, в області майже 11,5 тисяч пенсіонерів з числа військовослужбовців. Фахівці управління кажуть, законопроект про перерахунок їм пенсій з урахуванням оновленого грошового забезпечення наразі розглядається в Раді національної безпеки України. Незалежно від того, коли Верховна Рада прийме закон про перерахунок пенсії військовослужбовцям, перерахунок буде здійснено з 1 січня 2018 року. На сьогоднішній день невідомо, наскільки зросте саме розмір пенсії після перерахунку, але йде мова про те, що, ймовірно, десь на 77%. У Херсоні сьогодні працівники супермаркету «Малина», що на вулиці Робочій 84, заблокували рух транспорту на проспекті Ушакова. Обленерго за борги у 800 тисяч гривень знеструмило магазин напередодні. Люди прийшли до енергопостачальної компанії, але на них не відреагували і вони перекрили центральний проспект Херсона. А у другій половині дня працівники супермаркету перекрили трасу Херсон-Олешки. Такі дії колективу нам телефоном прокоментував директор супермаркету Олексій Кібанов. Вчора в 4 часа вечора без предупреждения, значит, был отключен наш супермаркет. Нас не поставили в известность, мы даже не закрыли учеты бухгалтерские на кассах, кассовую аппаратуру. Мы же работаем с НДС. У нас еще будет с этим как бы вопросы и неприятности, потому что мы должны были закрыть правильно. Сегодня мы взяли коллектив, там у нас 80 человек, мы пришли в Обленерго. В Обленерго сказали, что наши деньги на счет не поступили. Мы предложили им, если деньги на счет не поступили, значит мы готовы заплатить еще раз. Ну, на что нам отказали. У нас с ними нет прямого договора, а оплатили мы через нашего арендодателя. Арендодатель, ну, с их слов, не заплатил нашу сумму денег. Понимаете? А с ними у нас прямого договора нету. Но мы предложили составить прямой договор, ну, с нами. Приехали, ну, мы руководители показали наши договора на этот объект. Ну, нам отказали. Ну, и у нас не было выбора, мы пришли перекрывать. То есть станция не запланированная, ну, это вот работники решили действовать так. То есть мы сегодня перекрываем вот мост, мы сейчас здесь находимся, завтра мы тоже будем перекрывать мост. Камеры не включат мост. Представники громадського руху «Визволення» ініціювали проведення круглого столу з правоохоронними структурами. Його метою було отримати можливість запитати напряму, чому ті чи інші гучні для Херсона та області справи тривалий час не розслідуються. Зібралися у кризовому медіа-центрі Херсона. Моя колега Ольга Швидка побувала там. Чому? Ну, любое преступление, которое совершается силовиком, оно остается безнаказанным. Тривалий час, говорить Олександр Базелів, не розслідуються гучні справи, такі як ситуація з Гнічівським міським пляжем, екологічні злочини у Олешківському районі. Також відсутність реакції на заяви про злочини у Степанівці. У результаті паралізована діяльність Степанівської сільської ради. Зговор, підробка документів, і в них немає зараз повноважень, тобто в них немає причини, щоб мене зняти. Вони підробили протокол комісії, доложили свідчення, проти мене була відбудена справа корупції. Цю справу закрити і виграв. Будь-яке розслідування – це не тільки сторона обвинувачення, а й сторона захисту. І сторона обвинувачення, яка представляє державу, заявників, значить, осіб, які повідомили про вчинення кримінального правопорушення, всі вони мають свої права. Так само і з тої сторони, сторона обвинувачення також має свої права, які ми не повинні порушувати. І тому наша задача – провести об'єктивне, досудове розслідування. І в ході цього розслідування встановити, чи є склад злочину в діяннях певних осіб, чи він такий відсутній. По справі викрадення капелана Ігоря Петренка, за словами Вікторії Карпової, розслідування навмисно затягується.
Згідно з законодавством є обмеження строків досудового розслідування. І ви розумієте, що навіть якщо 3 місяці воно тривало в Херсоні, і 3 місяці вже триває Львові, строки вже закінчені. І має бути вже результат. Що стосується капелана, то дане кримінальне провадження дійсно розслідувалось. На сьогоднішній час ми не можемо за нього відповісти нічого, оскільки досудове розслідування ми не проводимо, оскільки дане провадження у нас вилучено і передано для проведення досудового розслідування, наскільки я отримав інформацію, до Львівської області. І саме вони здійснюють досудове розслідування по цьому кримінальному провадженню, як власне і процесуальне керівництво. Питання-відповідь у такому форматі. Більше години правоохоронці спілкувалися з громадськістю. Хотів би закликати всіх присутніх до невеликого конструктиву, щоб ми обговорили конкретні факти, на які ми можемо в першу чергу відреагувати в межах нашої компетенції. Ми 1:20 просто марно тут втратили час. Ми просто послухали з таким самим успіхом будь-який міг. Одна людина могла сидіти і розказувати, ви, будь ласка, йдіть у суд, а ви, будь ласка, я не знаю про цю справу, про цю я не в курсі, це не моя компетенція. Ось таке риторичне питання, навіть можна не відповідати. Оля Швидка, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». 5 лютого Міністерство охорони здоров'я затвердило новий реєстр препаратів урядової програми «Доступні ліки», відповідно до якої пацієнти можуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету 2-го типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. Про те, чи зробить це ліки доступнішими для пацієнтів у Херсонській області, говоримо у програмі «Тема дня» о 19:30. Не перемикайте. Ми з вами зустрінемось о 20:30. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода, без істотних опадів, день місцями дощ з мокрим снігом, налипання снігу, ожеледиця. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 3-8 градусів тепла. По Херсону вночі від 1 морозу до 1 тепла, вдень 6-8 градусів, вище нуля.